Міський фестиваль «Відлуння поколінь» проходить уже вчетверте. Присвята полеглим героям Другої світової війни, афганської кампанії та бойових дій на сході України. Не просто так ми вибрали час і дату, коли проводиться цей фестиваль. 15 февраля – вивід військ. 18 февраля – трагедія в Дебальцево. 22 февраля – День освобождения города. Да и скоро мы будем праздновать 75-ю годовщину победы в Великой Отечественной войне. Действительно, эхо поколений. Солдатська пісня об'єднує, переконані організатори та гості фестивалю. Пісня веде в бій, підбадьорює та дає волю емоціям. А ще збирає цілі покоління в одному концертному залі. Дуже символічне названня фестивалю «Ехо поколений». Почему? Потому что всегда святой обязанностью каждого мужчины было защищать свою землю и быть до конца верным присяге. И песни, которые будут звучать на этом фестивале, это песни не просто о войне, это песни о долге, о чести, о солдатской дружбе и о том, насколько мы все должны оберегать наш мир. Почесний гість заходу – народний артист України Олег Гаврилюк. Його авторська пісня лягла в основу створення кінофільму «Українська честь», а зрештою стала гімном фестивалю. Це, мабуть, єдиний фестиваль, на якому мене завжди на двох, на трьох піснях виступають сльози. Любая війна – це завжди несе тільки одне – кров, пот, страдання і сльози. Тому ті люди, які пройшли через ці іспитання, вони прекрасно розуміють і знають, якою ціною достається мир. Ще одна щемна зустріч на фестивалі. Криворіжці побачили на своїй сцені співвиконавця Смуглянки у відомому фільмі не менш відомого актора кіно Вілорія Пащенка. І маестро ворветься жестом руки, і приказ остається, бой ідуть старики. Я снялся более чем в 100 картинах, но особое место, конечно, занимает вот в моей душе фильм «В бой идут одни старики», потому что я встретился с удивительным человеком, режиссером Леонидом Федоровичем Быковым. Он говорил: ребята, держитесь вместе, вы никогда не пропадете. Вы не просто артисты, которые сыграли роли, вы стали поющими братьями. Вот и держите эту планку. Мы стараемся. Організатори зібрали на іменитому Криворізькому фестивалі 12 виконавців. Це гості із Києва та Запоріжжя, із Жовтих Вод, а також спеціальний гість – гурт «Контингент» із Лубнів. Багато пісень глядачі слухали стоячи. Слова, які звучать в пісні, вони повертають яким-то образом. Було там тяжело, але це було єдине. Не було границь, не було національностей. Друг за друга, ми єдині. Наступного року фестиваль солдатської пісні «Відлуння поколінь» відзначить свій перший ювілей – 5 років на Криворізькій сцені. Іван Проводов, Володимир Нестор, Валерія Косигіна, Микита Бабенко. Цей день.